Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – Миколаївський електротранспорт. За повідомленням на офіційному сайті комунального підприємства «Миколаївелектротранс», 24 і 25 вересня з метою вивчення кількості платних та пільгових пасажирів проведена перевірку пасажиропотоку у миколаївських тролейбусах, а тижнем раніше – у трамваях. Скільки пільговиків перевозять миколаївські тролейбуси і трамваї? Та яку компенсацію за це отримує підприємство? Що потрібно для утримання і оновлення парку електротранспорту? Розповість наш сьогоднішній гість в студії. Директор комунального підприємства Миколаївської міської ради «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко. Володимир Вікторович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Наші кореспонденти зі служби новин Катерина Балеєва та Василь Філімон стали свідками перевірці пасажиропотоку у трамваях. І я пропоную їх відеоматеріал. Будь ласка. «12.30. Кінцевий маршрут трамваїв номер 6 та 7, що на центральному ринку. В салоні переважно літні люди. Пільговий приїзд має і Наталя Іванова. Каже, сьогодні в трамваї втретє. Перевіряючих бачила на інших маршрутах. Ні, вони нічого не питали. Людей небагато було в трамваї. Трійкою їздить менше людей, ніж першим. Багато людей вранці їздить трамваями. На роботу їздять, школярі їздять, студенти». Про перевірку пасажиропотоку каже Галина Дарієнко. Я їхала вранці першим маршрутом. Було два контролери, запитували обидві, хто пенсіонери, хто платники. Я, наприклад, їжджу трамваєм, бо це для мене безкоштовно. Маршруткою для мене дорого. На зупинці Декабристів пересідаємо на трамвай номер 1, що прямує в яхт-клуб. В салоні четверо перевіряючих. Кажуть, в перший день підрахунку контролери працюють на третьому та першому маршрутах. 18 вересня рахуватимуть пасажирів на маршрутах 6 та 7. Станом на 13 годину підсумовують. Так, звичайно, платників у нас досить мало, а пільговиків дуже багато. Тому електротранс страждає. У нас таким чином не вистачає ресурсів щось покращувати. І якість перевезень, і якість прибирання, і щоб ремонт якийсь зробити, як в трамваях, так і в тролейбусах. Працюватимуть контролери та працівники соцзахисту до 21 години 40 хвилин, поки маршрутами курсуватимуть трамваї. В свої таблиці вноситимуть дані щодо кількості пільговиків та платників за квиток, які входять в трамвай на кожній зупинок маршруту. Якщо я не бачу, що людина сплачує вартість проїзду, то цікавлюсь, що в неї на проїзд. Адже це може бути і пільговий проїзд, а може в неї є талончик на проїзд, який вона взяла з собою, а не придбала у водія трамваю. На перевірку пасажири не нарікають. Більше скаржаться на стан трамваїв. Вадим Крущенко, громадянин Німеччини, порівнює миколаївський громадський транспорт з закордонним. В трамваях та тролейбусах там пересуватись дуже дорого. Простіше машиною, якщо є. І там одна маса пасажирів – це араби, а у нас пенсіонери. Ну, стародавні трамваї 70-х років. Трамваї стародавні, 70-х років. Ще з мого дитинства їздять. Ось так от. Щодо вартості, вважаю, що 3 гривні цілком достатньо за це обслуговування, за ці тарантаси, які їздять. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Володимир Євтушенко у нас в студії. У нас вже є дзвінок. Будь ласка, ми вас слухаємо. Здравствуйте, Володимир Вікторович. У мене до вас такий питання. Ви недавно об'явили про те, що з капітального ремонту вийшов вагон 1122. Він на даний момент простоює в неходовому стані. В нього було вложено доволі-таки велике кількість грошей. Как вы прокомментируете то, что он стоит не ходовой, хотя вы объявили, что он уже готов к, к работе на линии? Спасибо большое. Пожалуйста, Владимир. Спасибо вам. Значит, трамвай это действительно готов к работе. Единственное, осталось провести кое-какие проверочные работы. Трамвай этот ежедневно проходит, скажем так, маневры ходовые, то есть испытания проводятся. Все-таки трамвай этот сделан, значит, работы проводились коллективом предприятия «Электротранс». Мы закупили на этот трамвай систему управления, которая была непригодна при закупке этого трамвая
Когда его купили, сама система управления трамваем была непригодна к нашим электросетям. То есть то, что раньше было в Чехословакии, у нас до сих пор этого еще нет. Мы, может, возможно, будем когда модернизировать подстанции. То есть избыточная электроэнергия, которая берет трамвай во время движения, он должен сбрасывать ее на подстанцию. Подстанция должна была бы ее принимать. Но в связи с тем, что у нас этого нету, все это устаревшее, как только что сказал один из пассажиров 70-х годов, поэтому на все нужны деньги. Поэтому, значит, закуплена система управления, которая позволит этому трамваю ездить на наших колеях, на наших подстанциях. И таким образом этот трамвай будет в работе. Не переживайте. Деньги, которые потрачены на этот трамвай, они проведены через систему Прозора. Если у вас есть интерес к этому вопросу, вы можете обратиться в Электротранс, вам все покажут. Никто лишней копейки там не потратит. Все только лишь на то, чтобы этот трамвай был в рабочем положении и возил пассажиров. А то, что так длительно это проходит, я могу объяснить это тем, что мы возить будем не дрова на этом трамвае, а людей. И по мере повышенной безопасности, прежде всего. Поэтому я дал команду еще раз все перепроверить, все раз убедиться в том, что это здесь как бы все соответствует, и это можно будет этим трамваем пользоваться при эксплуатации. Чтобы была полностью соблюдена проблема безопасности. Вот а як на вашу думку, Володимир Вікторович, чи відповідає вартість проїзду послугам, що надаються у Миколаївському електротранспорті? Ну, якщо те, що ми почули, що нам говорили пасажири, які пользуються трамваями, що вони старі і пора їх, тому і проїзд відповідає, ну, я так скажу, що вони будуть старі. Якщо ми будемо думати, що ми покупаємо услуги за такі гроші, то вони і будуть старі. Для того, щоб вони були нові, ці трамваї, треба за це все платити, к сожалению. Такова наша сьогоднішня життя. Тобто вартість проїзду 3 гривні, на вашу думку, недостатньо? Ми вважаємо, ці гроші, які нам платять, да, вони недостатньо для того, щоб можна було підприємству розвиватися во всіх направленнях. А якими є результати перевірки пасажиропотоку у трамваях? Який відсоток пільговиків? Ну, перевірка проведена в зв'язку з тим, що кожні 3 роки проводиться перевірка. І сьогодні стало питання щодо того, ми ж, чому це можна було б їздити за 3 гривні. Ну, за цей період часу в декілька разів повисилась електроенергія. В декілька разів. А якщо повисилась електроенергія, то, значить, це, відповідно, і все інше теж повишається. І закупники запчастей для ремонту і інші. Крім цього, нам трижди за цей час по основі Кабінету міністрів є необхідність в тому, щоб повищити заробітну плату водіям тролейбусів і трамваїв. Це також кошти, яких на підприємстві немає. Тому ставило питання для того, щоб пройти цю перевірку, який же все-таки є пасажиропоток. Тому що в інших містах підприємства, можна я по-російськи мовити? Будь ласка, як вам зручніше? В інших містах підприємства використовують не тарифну ставку, як таковую, а гривна кілометр проходить. Це постанова Кабінету міністрів. Тобто трамвай проїхав кілометр, це гривна кілометр вважається за собівартість затрат, І виходить, условно говоря, там 40 гривень кілометр. Міська рада, як є замовником этих услуг по перевозке пассажиров, должна сплачивать эти кошты. Этого у нас нету. У нас есть только то, что нам выделяются кошты для погашения электроэнергии, а остальное по содержанию, то, что мы зарабатываем с проезда, потом мы тратим на ремонт и содержание трамваев и троллейбусов. Вот такая вот история. Поэтому было дано распоряжение мэрам провести перерасчет пилевых и платных пассажиров. То, что вы сказали, 24 и 25 прошли одни, и потом 17 и 18 прошли другие. А який відсоток пільговиків? Відсоток пільговиків, в принципе, не изменился, он остался на том же уровне, что было в предыдущие годы. Соотношение где-то 32-33%, если брать к 100. То есть 70%, 68% платных и 32% бесплатных пассажиров. Сейчас подводится подсчет этих измерений. И я думаю, в ближайшие дни, на следующей неделе, социальная служба, которая принимала в этом участие, и представители Электротранса,
сведут это в акт один единый, и будет выставлено, ну, объявлено соотношение платных от бесплатных. У вівторок, 24 вересня, працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» спільно зі спеціалістами Департаменту праці і соціального захисту населення здійснювали підрахунок пасажиропотоку у тролейбусах. Докладніше у матеріалі Валентини Гурової та Ігоря Чорного. Будь ласка. Від кінцевої зупинки Озерна від'їжджає тролейбус номер 2. За проїзд сплачує лише одна жінка, інші пасажири – пільговики. Тетяна Бойко живе у Корабельному районі. Там тролейбусної лінії нема. Жінка говорить, коли доводиться їздити у мікрорайон Ліски, користується тільки тролейбусом. Я рідко користуюсь тролейбусами, але намагаюся завжди сплачувати за проїзд. Я сплачую завжди. Бажано, щоб було більше тролейбусів, тому що вони рідко їздять і пенсіонери часто на них чекають. Пасажиропотік сьогодні підраховують у тролейбусах, які курсують п'ятим та другим маршрутами. Валентина Проценко, контролерка комунального підприємства «Миколаївелектротранс», говорить, кількість пасажирів у тролейбусах різниця в залежності від дня тижня. От понедількам менше. По понеділках менше. Починається робочий тиждень, і потім ринки починаються. То природно наших бабусь дуже багато, дуже. І вони не по одному разу їздять, а дуже багато. Ну, якщо у нас пільговики відсотки 80 або 85, то всі інші платники. Контролери КП «Електротранс» та представники соцзахисту рахують пасажирів, які заходять на кожній зупинці та вписують у бланк. Більше пенсіонерів, говорить контролерка Ольга Бойко. На задню двері може зайти 16. Скажімо, на задню площадку може зайти 16 людей. Із них всі 16 – пенсіонери, пільговики, учасники по документах. Один-два може зайти платника. Пенсіонер Леонід Костянтинов говорить, тролейбусів у місті замало. Отак приходиться постійно майже. Ось так доводиться постійно майже. І вранці доводиться важко о 7-й годині їхати, і зараз. А ось ввечері вільно. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. У нас знову дзвінок від глядачів. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Здравствуйте. Добрий вечір. Прокоментируйте, пожалуйста, як нарушає закон, ви суміщаєте должності главы транспортной комиссии директора Николаев Электроцентраца и владельца Глобус Плюс. Пожалуйста, Володимир. Да никак я не нарушаю закон. Являясь, возглавляя комиссию транспортную, комиссия транспортная, чтобы, если вы знали, а если вы не знаете, то я вам об этом скажу, носит рекомендательный характер. Утвердительный характер дает сессия городского совета. А директором «Глобус Плюс» я не являюсь. Там есть другие керевики, я передал право управления «Глобус Плюсом» другим лицам. Поэтому вот такой ответ. Спасибо за вопрос. Повертаючись до нашої теми, щодо кількості пасажирів, який вид електротранспорту більш популярний? Більше перевозити трамваями чи тролейбусами? Значить, ну, исходя із того репортажа, який ми з вами смотрели, то більше тролейбусы привлекают людей. Во-первых, простора больше, тише едет, приятнее в ходу. А трамваи, наши трамваи, уже старенькие, мы уже об этом сегодня говорили, я уже говорил об этом, и сами пассажиры об этом отзываются. Кроме того, инфраструктура трамвайных линий очень изношенная. Скажем так, последний раз рельсы ремонтировались 50 лет назад. И сегодня я говорю об этом мэру, говорю об этом депутату городского совета, что этому вопросу нужно уделить очень, очень значительное внимание. Потому что если мы так будем дальше пользоваться трамвайными рельсами и трамваями, то, естественно, мы останемся без трамваев. Потому что все это требует ремонта, все это требует денег. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Ми вас чуємо. Будь ласка. Здравствуйте. Добрий вечір. Почему вы по-хамски ведете себя с работниками, оскорбляя и унижая их, в том числе и матом? Спасибо за вопрос. А якщо можна, конкретизуйте, да, будь ласка, дуже загальне таке питання. Все. Поклала слухалку. Ну, будь ласка, Володимир Вікторович. Не знаю, спасибо за глупий вопрос, но я думаю, что это надуманное. Це прямий ефір. Я думаю, что это надуманное и придуманное. Я веду себя со всеми одинаково.
Підсумовуючи обидві перевірки, скільки пільговиків користуються електротранспортом і скільки пасажирів платять за проїзд? Ну, ми вже з вами говорили об этом, що примерно підсчет представляє собою де соотношение 35 льготних пасажирів і 65 платних пасажирів. Примерно таке соотношение. Ну, це буде виведено в акт, в цьому акті ми все це побачимо. А яку компенсацію за перевезення пільговиків отримує підприємство? А компенсацію за перевезення пільговиків – це ведеться підсчет в соотношении того, що сколько було продано билетів, допустим, 100% продано билетів. Значить, 100% этот доход йде, 70% йде доход, а та процентне соотношение, от ми зараз акти будуть зроблені, 33%, условно говоря, буде платитися, це буде дотація за соціальні перевозки. А скільки підприємство заробляє і скільки виділяється з міського бюджету? Можете сьогодні сказати? Смотрите, вопрос дуже простий, математика, я всім говорив, об этом вопрос очень простой, ничего там такого архиестественного нету. Если были бы деньги, то было бы за что делать капитальные ремонты, к сожалению. Их нет, поэтому капитальные ремонты делаются только при том случае, если есть за что. Значит, сегодня у нас очень много работ делается по ремонту трамваев, капитальных ремонтов. Вы можете видеть, в городе ездят уже сейчас более-менее чистые трамваи, более-менее отремонтированные. Очень много делается капитальных ремонтов троллейбусов. Это тоже можно увидеть, то, что происходит. Так что по деньгам хотелось бы, конечно, чтобы город уделял этому вопросу больше внимания. Я бы уже об этом говорил. А сумму можете назвать? Сумму чего? Капитального ремонта, например. Сумму капитального ремонта, например. Например, мы даем звит финансовый каждый раз, каждый год при формировании бюджета. И когда мы даем звит, мы пишем там, допустим, на электроэнергию, там, условно говоря, 35-40 миллионов, в зависимости от того, что мы должны прогнозировать 35, потому что это точно может быть цифра, если тариф сегодня такой, какой он есть. А в случае того, что мы знаем, что у нас цены не стоят на месте, они вниз не падают, они поднимаются кверху. Поэтому даем 35-40 миллионов. То, что требует, используют трамваи и троллейбусы во время движения, пользуются электроэнергией. А, кроме этого, мы... Значит, даем 50-60 миллионов на ремонты, капитальные ремонты трамваев и троллейбусов. К сожалению, ни копейки денег на это не выделяется. Вот тех средств, которые мы получаем за продажу билетов, это примерно 2,2 миллиона в месяц мы зарабатываем, мы ремонтируем трамваи и троллейбусы, делаем капитальные ремонты. Примерно соотношение ремонта трамвая и троллейбусов в год, в месяц выходит где-то 600 тысяч на троллейбусы уходит месяц и где-то 500-400 тысяч на трамваи. Трамваи чуть меньше по своей, так сказать, потребности идут, нежели троллейбусы. Троллейбусы больше электричества, больше электроники. Это очень дорогостоящие вещи. Машины, троллейбусы выпуска 35-летней давности. Запчастей таких уже нету ни в Чехословакии. Мы знаем, что у нас есть Шкоды, у нас есть Мазы, Лазы. Запчастей практически нету на эти машины. Володимир Вікторович, приходится заказывать... А скільки потрібно грошей, щоб на рік, наприклад, щоб в належному стані утримувати і тролейбуси, і трамваї? Добавим сюда еще и рельсы, рельсы шпальные и контактные линии. Давайте мы забиваем бюджет порядка 45-50 миллионов. Но ни в 2018, ни в 2019 текущем году денег для этого выделено не было. А чи є у вас в планах встановлення валідаторів приладів для електронної оплати і автоматичної фіксації кількості пасажирів? Є у нас така потребность в этом. Этим занимается, к сожалению, не Электротранс, а занимается этим міська рада. А чому? Ну, такий закон. Такий закон. Проводилися тендер на этот, на определение победителя. Был выделен, несколько раз проводились. Был выделен победитель, вышли на исполком, дважды исполком не пропустил этот вопрос. Показалось что-то недостаточным тем, что был один всего лишь заявник. Члены исполкома не приняли. А хотя в том, чтобы стояли валидаторы, в том, чтобы стояли и люди пользовались электронными билетами, это бы помогло нам не проводить подобные
контроль, подсчет платных от бесплатных. Это все делалось бы валидаторами, потому что была бы целевая оплата льготным пассажирам. То есть это все имеет смысл, имеет смысл. Но пока, к сожалению, в всех городах, в других городах, в том же Киеве, я знаю, в том же Житомире сейчас идет такое направление. Мы пока в этом плане, у нас пока еще стоит этот вопрос. А когда повернетесь до этого питания? Все зависит от того, когда будет рассматриваться вопрос на исполкоме. Это не от нас зависит. Мы не являемся в этом вопросе инициаторами. В этом вопросе инициатором является МИСТО. У нас снова звонок. Добрый вечер, вы в эфире. Будь ласка. Здравствуйте, Владимир Викторович. Добрый вечер. У меня к вам такой вопрос. Как вы прокомментируете такие свои действия, что вы довели предприятие до того состояния, что с него бегут люди? Когда вы начнете ценить своих сотрудников, а не снабжать другие города нашими специалистами, которые могут и умеют работать на предприятии, восстанавливать подвижной состав, а в итоге вы набираете новых, молодых, которые толком ничего не знают ни в подвижном составе, ни в работе предприятия. И тем самым просто доводят предприятие до... Будь ласка, конкретизуйте, кого саме? Что конкретизировать? Работники предприятия просто уходят с предприятия. Якщо можна, прізвище, які працівники уходять з підприємства? Будь ласка. А зачем именно фамилии, если работники? Ви тут немножко неправы, ніхто не уходит. У каждого человека есть желание искать место работы или соответствие той работе, на которой он находится. Я не вижу какой-то большой такой проблемы в текучести кадров. В отношении водителей, в отношении специалистов, о которых вы говорите. У нас нет проблем, у нас все люди работают. То, что ушел с третьего депо бывший керівник, ну так он довел этот депо третий, этот троллейбусный, до такого состояния, что там я уже год специалистами пытаемся вернуть это в жизнь, к жизни вернее. Я не думаю, что это есть проблема. Те, кто хочет работать, тот работает. За этот период времени у людей, работников предприятия, повышено предприятие, повысилась заработная плата в 3 раза. Так что я не вижу проблемы в этом. Если у вас есть действительно кто-то, вы хотите назвать, кто конкретно вы считаете из специалистов ушел, назовите мне фамилию, и мы конкретно разберем этот вопрос. Але наш глядач вже поклав слухалку. Будь ласка, чи існує програма зановлення парку електротранспорту? І що вона передбачає, якщо існує? Ну, еще раз возвращаемся к тому, что было в начале вашего сюжета, о том, что ехали пассажиры и говорили, что трамваи старенькие, троллейбусы старенькие. А еще в молодости, говорит, мы ездили на этих трамваях, на этих троллейбусах. Это есть основная проблема, которой занимается предприятие. Вопрос, которому уделяет очень огромное значение, я считаю, мэр города. Надо отдать ему должное за это, потому что если бы не он, то, естественно, не было бы тех, скажем так, направлений, которыми сегодня мы идем. Первое направление, которое мы сегодня идем, мы подписали договор, и вы знаете об этом, с банком Европейский банк. Да, развитие конструкции, где реконструкции, где будет нам выделен кредит на 60 троллейбусов. 40 из них это просто троллейбусы, ну не просто троллейбусы, а новые троллейбусы, но без автономного хода. И 20 с автономным ходом. Когда будет... они появятся в Миколаеве? Я думаю, уже в этом году они появятся в Миколаеве. Это мое мнение. Мы постараемся порадовать жителей Николаева новым троллейбусом уже в этом году. В цьому році, в жовтні, в листопаді, в грудні? Я думаю, ближе к Новому году. Такий новорічний подарунок для... Такий, да, ми плануємо. Миколаївців. Угу. Плануємо. А як йдеться в повідомленні на сайті міськради, 20 тролейбусів з 60 мають можливість автономного ходу. Да. Ви зараз говорили про це. Скажіть, будь ласка, вони будуть рухатись у віддалені райони міста? Да. Вони будуть рухатись від автовокзалу до сторону направлення Корабельного району, до площі Жуковського. Там буде розворотне кольцо. А дальше будет идти автономным ходом до океана, завода океана. Будет идти троллейбус. То есть будет проведена контактная линия до поворота Жуковского, кольцевой, а дальше будет идти на автономном ходу. Кроме этого, еще планируется из этих 20 троллейбусов, это 10 троллейбусов пойдет на корабельное направление. Кроме этого, планируется еще несколько троллейбусов, 2-3 можно пустить будет в ракетную рощу, и столько же можно будет пустить на Варваровку. То есть до 20 км автономного хода будет иметь запас хода этот троллейбус.
У нас залишається хвилина, але є ще дуже важливе питання. Будь ласка, скільки у вашому парку є одиниць електротранспорту, яким можуть користуватись маломобільні групи населення? Ну, от в цьому і є наша, скажімо так, проблема в тому, що потрібно парк обновляти. Тому що трамваї, наприклад, якщо ми говорили о відношенні платних і безплатних пасажирів, то їх більше в тролейбусі, тому що тролейбуси ніж пол опущений. Тобто є низькопольні тролейбуси. А в трамваях у нас цього немає. Там високі ступеньки, і, к сожалению, люди, які похилого віку, їм тяжело підніматися на трамвай, тому вони більше пользуються тролейбусами. І ми, коли проводили підсчет пасажиропотоку, ми це определили точно, що от є така проблема. Будемо надіятися на те, що в цьому році ми приобретемо 60 тролейбусів, в наступному році ми приобретемо, може бути, якесь кількість трамваїв. Це планується, є в плані, є в перспективі, ці питання нарабатуються. Дай Боже, так що все в місті буде добре. Дай Боже, щоб все це було втілено в життя. Спасибі вам, Володимир Вікторович, що ви були у нас в студії. Це була тема дня, тема нашого ефіру була «Миколаївський електротранспорт». А якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.